Мої вітання усім на Суспільному «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. Сьогодні говоримо про небезпечні селфі, про те, як вберегти дітей. Гості нашої студії сьогодні Наталія Ханецька, психолог, психотерапевт, доцент кафедри психології та педагогіки Хмельницького національного університету. Доброго дня. Доброго дня. Та пані Світлана Свідерська, старший інспектор ювенальної превенції сектору превенції Хмельницького відділу поліції головного управління Національної поліції Хмельницької області, капітан поліції. Добрий вечір. Добрий вечір. На початок пропоную почати з випадку, який стався в нашій області 5 квітня. У Славуті 13-річний хлопчик виліз на дах потягу, аби зробити селфі і доторкнувся до високовольтної лінії. Від ураження струмом на ньому загорівся одяг, дитину доправили до реанімації Славутської центральної районної лікарні, а звідти перевезли до Хмельницького. Зараз хлопчик у важкому стані. За словами лікарів, дитина отримала 50% опіків тіла. Ситуацію сьогодні дізнавався мій колега Михайло Жила. Про це далі у сюжеті. 5 квітня в опікове відділення Хмельницької обласної лікарні поступив 13-річний мешканець Славути. У хлопця були важкі опіки електричним струмом. Травму школяр дістав, роблячи селфі на вагонах електропотягу на місцевому залізничному вокзалі. Поступила дитина 13 років з опіками полум'ям та ураженням електрострумом. Це комбінована травма, яку отримав під час селфі на вагоні. Важка опікова травма. Зважаючи на важкість травм, дитину довелося оперувати двічі. Виконалася операція некректомія і заміщення дефектів штучною шкірою. Стан важкий. Опіків загальна площа 48%, з них до 30 глибоків. Хлопець дістав опіки обличчя, шиї, грудей і живота. Найбільше струм уразив обидві ноги. Зі слів самого школяра, він разом з приятелями грався на залізничному вокзалі. Згодом хлопчина заліз на вагон. Я, Сергій, Владик пішли, поїхали на ЖД вокзал в місто Славута. Хотіли погуляти. Я лазив. І я не знаю, що тоді сталося, то напомню голос Владіка і все. І далі скоро, як я давав номер телефону в скорті по мамі. У мене то на мобільний телефон лежав, і то він був виключений в кармані. У мене простий був телефон тоді. Про травму сина матері Радіона розказав його приятель, котрий під час небезпечних розваг був поряд. Сережа, що вместе з ним, що тетя Оля, вашого Радіка вбив ток. Визивайте скору, визивайте міліцію. І тут дзвонить номер телефону, чужий номер. Піднімає трубку, а мені каже, що вашу дитину везуть в лікарню. Нині частину ліків дає лікарня, частину батькам доводиться купувати за власний кошт. Ліки частково отримує лікарняні, ті, що у нас є. Частково родичі купляють самі. Лікування дороговартісне. Там є і по 2, і по 3 тисячі, і 300 гривень, і 400 гривень, і 1000 з чимось. Стан потерпілого залишається важкий. На хлопця очікують ще декілька операцій. Буде виконуватися ще декілька оперативних втручань по заміщенню дефекта шкірного покриву. І стан хворого залишається важкий, на даний момент стабільний. Михайло Жила, Юрій Чорний для «Теми дня». Нашим глядачам я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому якщо у вас є запитання, ставте їх за номерами телефонів, які бачите на екранах, або у соцмережі Facebook. Там йде пряма трансляція, у коментарях можете задавати питання, ми озвучимо їх у прямому ефірі. А я пропоную почати все ж таки розмову. Пані Світлана, чи фіксують працівники поліції випадки, коли от заради фото підлітки наражають себе на небезпеку у нашому місті? На жаль, такої статистики в нас немає. Скажімо, такі небезпечні селфі ми не фіксуємо. Якщо ж є випадки і до нас звертаються на лінію 102, ми обов'язково реагуємо. Виїжджають працівники як патрульної поліції, так і працівники Хмельницького відділу поліції. Минулого року був випадок. Наразі що відомо? Так, на жаль, минулого року в обласному центрі був такий випадок. Це було 3 серпня 2017 року. Близько 4-ї години ранку молодики поверталися додому, перебували в стані алкогольного сп'яніння. Це в нас було на станції Гречани.
Ну і захотіли зробити небезпечне селфі. І от один спускався з моста на вагон, зачепився за лінію електропередач і отримав також удар струмом. 70% тіла обгоріло, тоді в нього були опіки першої-другої ступені важкості. На даний час, на сьогодні ми взнавали долю молодика, він вже є повнолітнім. Працює, спілкувалися з батьком, важкий психологічний стан, тягне ногу. Ну і так, як нам повідомили батьки, ще потрібно рік для того, щоб хлопець повністю встановився. Пані Світлана, а оці статистики щодо небезпечних селфі, її немає через те, що немає випадків, коли от у небезпечних місцях є молодь, чи через те, що поки що немає оцієї фіксації, що там підлітки були заради селфі? Ну, на жаль, немає такої фіксації на рівні законодавства. Тобто, скажімо так, як реагують працівники поліції? Працівники поліції реагують те, що починаючи з самих низів, ми проводимо профілактичні бесіди з дітьми. Що в дитячих садочках, що в дошкільних, що в професійно-технічних училищах і вищих навчальних закладах. Одне єдине, що ми можемо зробити, це провести профілактичну бесіду і довести до дітей, що це є небезпечно для життя і для здоров'я. Дякую, пані Світлано. Для того, аби уявити таку ситуацію, ми також звернулись до філії Південно-Західної залізниці. Про те, як нам прокоментували цей регіон в Укрзалізниці, прошу зараз почути у коментарі телефону. 17-му році під час спроби зробити селфі травмовано 7 осіб, 2 з яких смертельно. Під час зацепінгу 10 осіб, 2 з яких загинули. Залізнична колія – це взагалі зона підвищеної небезпеки. І перебуваючи на ній, будь-який громадянин, будучи то маленька дитина чи доросла людина, повинні пам'ятати про ту небезпеку, яку несе не тільки рухомий склад, який рухається по коліях, а й самі конструктивні елементи залізниці, такі як контактна мережа, електроопори, наші підстанції. Тому що в контактній мережі в нас знаходиться напруга від 23 тисяч кВт, вона може сягати аж 29 тисяч вольт. Ну, при наближенні до неї людина буде вражена електричним струмом навіть в тому випадку, коли не буде відбуватись прямого контакту. Тобто навіть на певному повітряному проміжку її може вразити електричний струм, який набагато небезпечніший, ніж струм звичайний в побутовій розетці. Якщо діти не розуміють, то батьки повинні вчити і роз'яснювати дітям, наскільки це небезпечно. Тому що вони можуть не тільки бути травмовані, а можуть навіть втратити своє життя. Пані Наталю, поясніть, що ж вабить підлітків у такі небезпечні місця заради фотографій або там кількості лайків у соцмережах? Ми не можемо говорити, що всіх підлітків вабить небезпека. Є певна група підлітків, або не тільки підлітків, це можна говорити вже і починаючи з середньої школи, кінець молодшої школи і старших людей. Хтось із вчених вважає, що це якісь особливості організму, особливості психіки, особливості будови головного мозку. Ну, але це наукові такі дослідження, які не зовсім стосуються психології. Психологи більше говорять про те, що щось в житті дитини відбувається, і оце щось дозволяє їй або спонукає її в якесь небезпечне місце. Що може відбуватись? По-перше, традиційно, якщо говорити про підлітків, то це така командна командне спілкування, і якщо лідер, наприклад, групи чи ціла група мають такі переконання, що це робити добре, що це робити круто, що це якось тебе звеличує, чи ти дорослішиш, роблячи такі вчинки. То такі колективні заявки спонукають дитину, навіть якщо вона не хоче і не прагне такою бути, спонукає бути такою, як всі, і для того, щоб подобатись іншим. І діти можуть йти за компанію. Для когось це може бути така небезпечна гра з життям заради того, щоб звернули увагу на цю дитину. Дуже часто буває, що дитина відчуває, або підліток відчуває брак уваги батьків.
І різними способами, які, наприклад, є більш-менш адекватними, це не спричинює такій бурі емоцій батьків і такої надмірної уваги до дитини. Тобто батьки зайняті своїм життям. І коли стається надзвичайний випадок в житті дитини, ну, якась небезпека, та, що може загрожувати життю, батьки звертають увагу на дитину, батьки якось більш починають з нею спілкуватись, більше починають бути в житті цієї дитини. І, відповідно, це приваблює дитину, вона хоче цього зробити. Є інші варіанти, які говорять про певну залежність. Якщо дитина з якихось причин зробила в небезпечному місці якийсь такий вчинок, то природою закладено в нашому організмі, що виробляється певна кількість адреналіну. І взагалі-то в природі адреналін придуманий, отакий викид адреналіну, придумане для того, щоб організм міг мобілізуватися і якийсь зробити вчинок. Як правило, там зберегти своє життя. Після цього, коли падає рівень адреналіну, підвищується рівень ендорфінів, тобто гормонів щастя. Людина почуває себе задоволена, їй приємно, є певна гордість, що вона змогла подолати от той рубіж, який вона собі поставила. І оця залежність від адреналіну, а потім тих гормонів щастя, часто от вона є спонукальною до того, щоб ще отримати дозу от такого новизни, от таких відчуттів. Тобто життя вже не є одноманітне для таких дітей і для дорослих. Потім це переходить в небезпечні види спорту, наприклад, альпінізм. А от, до прикладу, якщо молоді батьки, вони от, люблять робити селфі, це якось може спонукати дитину до, ну, щоб повторювати? Ну, селфі – це зовсім інша історія. Селфі – це скоріше про демонстрацію себе іншим. І якщо говорити просто про фотографію себе, бо немає кому зняти, і я хочу, ну так, залишити пам'ять, що я був в цьому місті, чи я там був з цими людьми. В цьому немає нічого страшного, і ми фотографувались так, просили когось, фотографуй нас. І якщо це вже виходить за межі от такого заради пам'яті, а переходить у межі того, що я постійно хочу себе фотографувати. І більше того, я не тільки хочу себе сфотографувати, а я хочу це викласти в соцмережі. І головний такий фінал того, що я викладаю в соцмережу, я сижу і очікую лайки. Тобто мене підтримують люди чи не підтримують, подобаюсь я чи не подобаюсь. І оцей от комплекс, весь фотографія, викладення в соцмережу і очікування отримання лайків призводить до теж такої певної залежності. Мене оцінюють як крутого теж, якщо це підліток, да, чи гарною, чи в мене життя якесь цікаве, якесь неодноманітне, не таке, як у всіх. І таким чином людина бере от із такої композиції вчинків, вона бере для себе теж або схвалення того, що вона не має в житті, або цікаві, люди цікавляться її життям і підтримують інтерес до її сторінки. Теж в житті цього може не бути. Або просто така увага до себе. Є демонстративний тип людей, який любить себе демонструвати. І теж це, якщо це переходить в небезпечне селфі, коли людина, і от як ми бачили діти, як от моя колега розказує про те, що це відбувається, то це скоріше про те, щоб звернути увагу на себе. І це ж не щоденна справа. Не кожен фотографується на потязі, там, чи на скелі, чи десь. Тобто це таке, вау, в моєму житті відбувається те, чого не відбувається в вашому житті. Аплодуйте мені, захоплюйтесь мною. От такий ефект спричинює те, що людина готова йти на більше, на більш небезпечніші знімки. Який вік характерний от саме для таких вчинків? Починаючи з підліткового віку, коли людина починає усвідомлювати, що вона вже є доросла, вона може собі дозволити те, що вона не могла раніше, і зараз ніби вона більш-менш самостійна, і ніколи не закінчується. Дякую. А пані Світлана, а чи звертаються на гарячу лінію очевидці, які бачать там підлітків у небезпечних місцях, там з заняттям селфі або іншим, от, чи повідомляють про таке? Так, звертаються. Ми дуже дякуємо свідомим громадянам про те, що телефонують про такі випадки. І я хочу ще сказати, що після того, як був у нас цей випадок на потязі, Хмельницький відділ поліції були ініціаторами. Ми провели такий спільний рейд з управлінням патрульної поліції.
небезпечне селфі на даху. Тому що, якби, окрім вагонів, дуже багато випадків, і, скажімо, я сама моніторила в соцмережі Facebook про те, що неповнолітні вилазять на дахи будинків, це в основному дев'ятиповерхівки, і заради от такого крутого селфі фотографуються. Ми тоді підняли громадськість, є в нас такі проекти дуже цікаві, як «Безпечний будинок» і «Сусідська варта». Разом з директорами житлово-комунальних господарств обстежили ці будинки. В основному там, де зверталися ті ж свідомі громадяни, які дзвонили на лінію 102 і казали, що там у вечірній час перебувають діти. Обстежили. Хочу сказати те, що заради такого селфі вони зривають навісні замки. І є такі випадки, що пролазять через рішітки. Да, ось ми були на вулиці Пілоцькій, там взагалі дуже так цікаво, дуже гарний краєвид, і я вам хочу сказати, що там роблять романтичні вечері. Да, якби цей хлопці для дівчат влаштовують такі вечора. І ми тоді якби разом обстежили, повністю закрили всі доступи до дахів, щоб ну якби більше, і також звертались до громадян, щоб надалі якби телефонували на лінію 102, якщо є такі випадки, щоб працівники поліції приїжджали і розбирались в даній ситуації. До речі, я коли готувалась до ефіру, ну це про останні випадки. 9 квітня в Нетішині на пункт зв'язку рятувальної служби 101 надійшло повідомлення. Я прошу режисерів показати фото, як дівчата вибрались на третій поверх млину, і вони не змогли самостійно звідти спуститись. На місце виїхали рятувальники, за допомогою драбини вони допомогли 15-річним дівчатам спуститись донизу. На жаль, в інформації не йшлося про те, що вони робили селфі, але це зараз ну, така ніби природна річ. От серед тих місць, які є в Хмельницькому, які ще небезпечні, окрім дахів, ви можете виокремити? Ну, скажімо так, враховуючи те, що ми якби там аналізували і спостерігали, то це, я хочу ще раз сказати, це є будинки там, де 9 поверхів, і також по Старокостянтинівському є будинок, де 14 поверхів. І ще хочу зазначити, що буквально от 3 неділі назад в групі Facebook мамочки Хмельницького також з сусіднього будинку зафіксували на 8-му поверсі 2 хлопця. Ну, так як ми візуально побачили, що це десь підлітки 12-15 років, де балкон. На балконі якби також вони там вилізли, і я так розумію, що вони робили також селфі. Але, на жаль, звернення в поліцію не було тоді, якби в той час. Ми виїхали відразу, як тільки побачили, тому що звернулись до нас журналісти. Ми виїхали, перевірили. Ну, на жаль, нам не вдалося встановити особи цих дітей. Ну, якби, просто прохання велике в тому, що якщо люди бачать, то не знімати це, а зразу якби телефонувати до нас, до працівників поліції, що ми виїжджали і розбирались, тому що це є дуже небезпечно. Коли поліція виїжджає, які дії далі? Ну, спочатку, якби реагують, це управління патрульної поліції, вони виїжджають на місце події. Якщо вже ж там, скажімо, більше потрібно цей, тоді вже викликають слідчу оперативну групу. Ну, я хочу сказати, що перш за все велике прохання до батьків проводити з дітьми роз'яснювальну роботу і все ж таки, що це є небезпечно для їхнього здоров'я і життя. Скажімо, те, що ми проводимо також в таких випадках профілактичну роботу, ну, єдине, що якщо вже там по даній ситуації ми будемо дивитися, вже розбиратися, якби якщо дитина не повнолітня до 16 років, тоді ми будемо притягувати до адміністративної відповідальності батьків. Це частина 1 стаття 184 адміністративного кодексу. Ну, якщо вже дитині є на даний час 16 років, то тоді вже будемо притягувати дитину. Тобто, якщо дитина молодше 16 років, то відповідальність за її такі екстремальні прогулянки несуть батьки. Так. І складаються відповідні документи так. Також. А яка відповідальність там передбачається? Там штраф. Штраф? Да. Пані Світлано, поясніть ще, пані Наталія, вибачаюсь, в принципі, це питання може бути вам обом адресоване. От молодь, взагалі, ви спілкуєтесь так, як представник поліції, ви як психолог, от з цими молодими людьми, вони взагалі аналізують і розуміють, чим взагалі це може обернутися? От такі їхні екстремальні вчинки.
Ну, перш за все, як говорила пані Наталія, да, це для них якби от, якби самореалізація. Да? Чим більше лайків, чим більше коментів, тобто дитина себе реалізовує. Дуже добре, коли це селфі закінчується все добре. Але коли є от такі випадки, як ми отже маємо в тому році в місті Хмельницькому, в цьому році Нетішині, якби, звісно, дитина вже після того, як це все сталося, тобто вона бачить, які наслідки, і вона розуміє, що це є небезпечно. Але в даний момент, коли це робить, тобто вони, ну, якби не віддають дію своїм вчинкам. Пані Наталя. У дітей ще немає того соціального досвіду, який є у дорослих людей. Тобто дитина не може в силу свого розвитку і відсутності років життя передбачити, чим може закінчитись вчинок. І дуже часто діти живуть, дорослі навіть вчаться в дітей, жити тут і зараз. От тут, зараз я відчуваю своє життя. Я не думаю потім, що з цим станеться. І правда, діти не розуміють, що буде далі, якщо їм про це не говорити. І одним із таких от дзвіночків, які багатьом не дозволяє робити щось небезпечне, це якраз розуміння, що якщо я туди піду, то зі мною станеться оте, щось страшне станеться. І це може стримувати дитину. По великому рахунку, дитина це може робити не тільки от для того, щоб себе реалізувати, от як ми сказали про селфі, вона може це робити з цікавості. Наприклад, да? Вона може це робити, бо це хтось зробив, і його там всі дуже російською мовою восхваляли, да? Тобто говорили, як це дуже важливо і гарно, да? Що це круто, і це додає популярності людині, дитині. Дитина може це робити тільки через те, що от їй хочеться щось нове в своєму житті зробити і відчути оті відчуття, тому що хтось описує. І дуже часто це накладається на таку ірреальність, тобто на комп'ютерні ігри, в яких дитина проводила багато часу, і вона бачила, що з героєм нічого не стається. Він може і літати, і стрибати з дахів, і може залазити на якісь вершини небезпечні, і з ним все нормально. І чим більше дитина проводить часу от в цих іграх, у неї реальність життєва плутається от з цією реальністю комп'ютерною. Вона накладається просто одна на одну. І коли дитина потрапляє в ситуацію небезпеки, вона часто може думати, я вже це бачила. Вона не фільтрує, де вона це бачила, чи в реальності справжній, чи в реальності віртуальній. Вона просто знає, в неї досвід в голові, в психіці є. Я вже це бачила, і нічого страшного в цьому нема. Це закінчується нормально. І не розраховуючи на таку небезпеку, вона просто йде робити речі, які потім можуть навіть зашкодити життю. У цій ситуації, коли все ж таки ми говоримо сьогодні про дітей і від них все починається, да? Коли дитина там перший раз зробила селфі, нічого не сталося, їй це сподобалось, вона популярність якусь отримала, хочеться це все розвивати. От у цієї селфі-манії є якісь там періоди або стадії, да, от розвитку, коли це може починатись там, до прикладу, з, ну, щоб батьки, проаналізувавши вчинки, розуміли, що це от тільки зацікавило, чи це вже потрібно якісь кроки вживати, насправді. Американська асоціація психіатрів або психіатрична асоціація внесли в психіатричний розлад, психічний розлад, якраз оце селфі або селфі-манію. І вони пояснюють розвиток цього захворювання або симптома як наявність трьох стадій. І перша стадія – це про те, що, отак, як ви сказали, мені сподобалось і я хочу це робити. Але я це роблю частіше, ніж три рази на день. І при тому, звичайно ж, наголошую, викладаю в соцмережі. Не просто так для себе роблю, а викладаю це на те, щоб подивились це. Друга стадія – коли я роблю більше, ніж три фото за день, селфі, викладаю теж в соцмережі, але при тому я очікую лайки, тобто я не можу зайнятися своїм життям, а я сижу буквально і чекаю, коли мені відповідають. Якщо відповідають, мені треба терміново прочитати, що відповідають. І якщо мені ставлять класи, лайки, і мені
це подобається, то людина починає отримувати надзвичайне задоволення від цього, і в неї з'являється потреба ще раз це зробити, щоб ще раз. І третя стадія, яка вже дійсно вважається, що це вже є захворювання, обсесивно-компульсивний синдром, тобто нав'язливі думки і нав'язливі дії. Людина постійно думає про те, щоб сфотографуватись і виложити цей селфі, і робить це постійно. Це коли більше 6 селфі в один день, і з тими самими реакціями в очікуванні лайків і коментарів. Це сьогодні проблема для нашого суспільства і для молоді, яка росте і виховується? Це стає проблемою. Є такі теорії, які говорять про те, що, можливо, це просто такий період, коли от у нас бум цифрової техніки, коли дітям можна це робити, і через деякий час, можливо, це переросте. Проблема в чому? В тому, що це стає модно. І якщо раніше, наприклад, відомі артисти, відомі люди, для того, щоб завоювати любов публіки, так, глядачів, їм потрібно було щось робити, їм потрібно було вчити ролі, грати в театрі, їм потрібно було якісь доповіді готувати, виступати, ну, тобто мала б відбуватись робота. На теперішній час їм достатньо сфотографувати, що вони їли і з ким вони їли, і відправити в соцмережу. І от люди, які слідкують за життям цієї людини, їм цього теж стає достатньо. Їм уже не потрібна творчість чи якісь інші речі. Їм потрібно просто спостерігати за життям цієї відомої людини. І це настільки захоплює світ, що для багатьох це стає нормально. Ну, нормально, коли я п'ю каву і це фотографую. Для багатьох нормально кожен раз фотографувати, що він їсть, наприклад, так, з ким він це робить. Стало нормально, на жаль, фотографувати свої особисті стосунки. Наприклад, там, я цілуюсь, я обіймаюсь, ми тут, ми так. І виходить, погоджуєтесь? Да. І виходить, що людство залежне. Та стає залежним, так. Вони не прикладають ніяких зусиль для досягнення чогось. Це зробити легко. Те, що робити легко, то і легко передивитись, і почитати, і до цього дуже швидко виробляється звичка, а потім буде залежність. І як дякую, факт, пані Наталі, так. У нас є на зв'язку глядач, давайте почуємо ще його питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Я перепрошую, дуже погано чути. Прошу режисерам повідомити питання, а вони нам, і ми обов'язково дамо відповідь. Оскільки наш глядач обірвався, зараз режисери з'ясують, яке питання, і спробуємо на нього відповісти. А поки що, пані Наталі, поясніть же ж батькам, на що їм треба звернути увагу, аби от вони розуміли, чи є ця залежність у їхніх дітей, і що робити, аби це не спричинило таких ситуацій, які ми сьогодні бачили у сюжеті. Ну, для початку я би порадила, от пані Світлана теж сказала про те, що ведеться роз'яснювальна робота, і починати психологам, починали з того, що зверніть увагу на свою дитину. Це, можливо, би і не сталося, от ці всі випадки, про які ми сьогодні говорили, якби був контакт у батьків з дітьми, якби у дітей не було потреби виділятись і звертати на себе увагу, і якби батьки знали, от куди вони пішли, да, куди вони полізли, так, цікавились, знали би, що дитина зараз там сама десь на 8-му поверсі і так далі. Тобто тісний контакт, але не контроль. Ні в якому разі так. Не контролювати, особливо підлітків, кожний крок, бо до вони речі, почнуть бунтувати. Мені режисер передає, що саме таке було питання, як батьки мають реагувати от на ці селфі своїх дітей. Коли є такий контакт, дитина може ділитись багатьма своїми переживаннями, речами, що відбувається в класі, в школі, наприклад, своєю компанією, хто про що говорить, і батьки вже мають можливість вплинути через пораду, просто через цей досвід. І перше, що я почала, це про те, що батькам варто розповідати, чим це закінчиться. Дитина має мати вибір, вона має розуміти, що це може закінчитись життям, що як будуть після цього страждати близькі люди, що селфі і фото, яке б воно не було круте, яке б воно не було неординарне, воно не вартує навіть поряд стояти з цінністю життя. І ця цінність життя теж формується в сім'ї. Теж батьки повинні з самого дитинства розказувати дітям про те, як важливо любити, як важливо дружити, що ці оплески штучні в соцмережах, вони не замінюють справжньої любові, справжньої дружби.
І коли дитина, перший дзвіночок, коли дитина аж надто захоплюється соціальними мережами, коли вона сидить тільки там, і коли мама з татом не бачить справжніх, живих друзів, які не приходять додому, до яких не ходить дитина, і це вже перший дзвіночок. Якщо з питання глядача, якщо батьки бачать селфі дитини, можливо, треба розмежовувати, які то селфі. Якщо це щоденні, звичайні, ненав'язливі, там, ну, я маю на увазі, звичайні якісь дії, то, можливо, в цьому немає нічого страшного. Це таке захоплення новим життям дорослим. Якщо вони дуже часті, і якщо вони якісь неординарні, то, звичайно, на це треба звертати увагу і просто прямо говорити, я побачив тебе ото-то. Я бачу оце. Поясни, чому ти це робиш. Чи знаєш ти, чим це закінчиться? Ти знаєш, які варіанти можна, як можна замінити? Тобто дитина цим селфі отримує щось. Отримує те, що немає в житті. Їй треба в житті це дати. Дякую, пані Світлана, пані Наталі, за те, що завітали у студію, за ту інформацію, яку ми сьогодні отримали. А нашим глядачам дякую за увагу. Вже завтра о 19:20 тема дня на Суспільному. Отож, до зустрічі.